Друзі, вітаю вас. Ну що, я знаю, ви спите, але вранці вас чекає детективна пригода. Справжній бразильський серіал з емоціями, сльозами і інтригами. А інакше ж як? Інакше ж ніяк не можна. Одна особа, яка, на мою думку, є дуже підозрілою, вирішила за допомогою інших конгресменів, як я розумію, викликати мене на якийсь звіт за свої слова або за свої дії. Ну, я сьогодні відпрацював вже 8 годин, вчора відпрацював 14 годин, трошки втомлений, але знайшов час, зупинив свою роботу заради цього процесу. От, і я хочу почати з того, що, на мою думку, може я не правий, може я якийсь не такий, нестандартний, але я вважаю, що людина, яка працює і від себе дає гроші на рух, не повинна звітуватися перед людиною, яка до руху присмокталася і за ці гроші їсть і п'є. Повторюю, я їм і п'ю за свої гроші, зароблені чесною працею, і я не буду звітуватися перед людьми, які за гроші таких, як я, інших свідомих українців, які ці гроші збирають, п'ють та їдять, і ще, може, очікують якихось звітів. Звітів не буде. Дві години назад, давайте я спочатку вам, як це правильно, коли фільм створювати, то спочатку треба дати затравку, щоб стало цікаво людям, да? А потім вже йде розкрутка сюжету. Давайте я забігу наперед і скажу, що сталося буквально пару годин назад. 2-3 години назад Таня Дашкевич, людина, яка приймала участь у першому національному українському конгресі, яка висловилась, що вона не в Ташбаївському Русі. Потім, коли я їй позвонив і почав запитувати, що відбувається, вона пояснила, що вона проти того, щоб рух називати Ташбаївським. Вона мала на увазі, що вона проти культа особистості, як я розумію, але не проти самого руху. Ну, добре. І вона створила групу. Група називається «Конгресмена», вона її назвала. І написала «Конгресмени» і почала додавати туди людей. Люди спочатку, всім вітання, красиві тут фоточки з козачками мультикапліційними, да, українськими. Хтось тут пише, Микола пише, нарешті, друзі, конгресмени, вітаю всіх справжніх патріотів. Всі люди, перша реакція, да, привітатися, мої вітання. Таня Дашкевич пише, вітання, штурм, щось ти десь пропав. Це Микола пише, я пропав останнім. І вона запитує усіх, скажіть, кого ще додати. Пан Ерфан, я про кримсько-татарську автономію в Україні в цьому етері казати не буду. Я за самостійність в складі унітарної України, кримських татар, скажімо так. От. І починає Микола, я не знаю навіть по прізвищам, просто називаю те, що я бачу, що мені показує телефон. Микола, пан Микола каже, давайте Сергія Тімова, Юлію Федоровну. Пані Наталія пише, що за шухер. Пан Ніколай, тобто це вже інша людина, усіх конгресменів пропонує додати. Пан Микола, Олександр Козянчук і пані Таня на це відповідає, пані Тетяна Дашкевич. Всіх не вийде, бо багато вже не підтримують. Цікаво, не підтримують що, да? Тобто починається якась така цікавий розвиток подій, да? Дайте, я тегну свій інший акаунт. Я всіх вітаю. Люди сприйняли, що створена група, група конгресменів, де конгресмени можуть з собою спілкуватися. Да? Всі вітають, у всіх нормальний настрій, у всіх нейтральний настрій. Да? Но тут пані Тетяна Дашкевич наводить маленькі хмарки і каже про те, що всіх додати не вийде. В групу конгресмени всіх конгресменів не вийде, бо багато не підтримують.
Зрозуміло, пан Ніколай задає питання, що не підтримують. Пані Наталя питає, а як знати, підтримують чи ні? І Таня відповідає, Наталь, по сторінкам. І Микола каже, я перераховую перевірених. Пані Наталія, я не дуже дивлюсь, що там у кого нема часу. Вам краще знати, якщо слідкуєте. Лайки Танюшка Фаріна, Олег Сідоров, так краще знати, тому зробила чат. Таня Дашкевич каже, так краще знати, тому зробила чат. Ага. Ще кажуть Харкаліс, Юрій Ситник, Харкаліс є, Світлана Куляс, Петро Українець, Світлана Нужна. Хтось пише, Боже, збав, не забувайте, що кожен конгресмен особистість, каже пан Ніколай. Пані Тетяна Дашкевич, ні. Наталія, окей. Хтось пише, не буду вже казати, хто. Ні в якому разі Нужну. Хтось пише, Наталю Анічкину додати. І тут пані Таня, після того, як вона зробила вступ, да, що не кожному дано в цю групу попасти, вона каже, я хочу з вами порадитися, бо в нас проблеми, вона пише. Люди по інерції продовжують ігри Сазонов, вона співпрацює з службами, мається на увазі свята Нужна, впевнені. Харкаліс, а не Харкаліс, тобто на 100%, Людмила Підліпішина. І Микола пише, інфа з перших рук. Це вони ще продовжують по інерції обговорювати, кого додавати, кого не додавати. Наталя перша, хто зрозумів, що щось тут відбувається, пише, окей, якщо так, добре, що попередили. Микола, потім більш детальніше розкажу. Це все по інерції, про, як я розумію, про Нужну. Хтось пропонує Ірину Косе додати, конгресмена. Микола на це відповідає, не треба без обговорення нікого додавати. І тут Таня вкидує нарешті справжню сенсацію. Проблема – конфлікт між Ташбаєвим і Бубенчиком. Щось мені нагадує російські та українські засоби масової інформації. Ну добре, давайте я на цьому моменті зупинюсь і поясню пані Тетяні Дашкевич, людині, яка, я вважаю, свідомо втерлася в довіру і розвалює конструктивні процеси в нашому руці. Це я за свої слова відповідаю. І я зараз це все буду демонструвати. Я думаю, що вона трошки поспішила, тому що з паном Іваном Бубенчиком у пана Рустама Ташбаєва абсолютно, наголошую, ніякого конфлікту немає. З паном Іваном я особисто розмовляв буквально 2 дні тому. До речі, на ці теми, які я підніму зараз в цьому етері, я почув розуміння, я почув конструктивні запитання, я почув, також ми обговорили після того, як обговорили головні питання, ми ще обговорили декілька додаткових, абсолютно спокійно. Ніяких ознак конфлікту, як там підвищені тони, обзивачки, приниження чи ще щось таке. Нічого такого я не пам'ятаю. Може, в мене погана пам'ять, але я дуже добре пам'ятаю, що розмова у нас була така, як завжди. Спокійна, ділова, конструктивна. Ну, тут нас вже, якби, попереджають про те, що насправді є конфлікт. Ну, добре. Наталя питає, що сталося. Давайте про це поговоримо. Хто в курсі, розкажіть. Давайте, я не в курсі. Це страшно прикро, пише пан Василь. Я про це попереджав вранці наших. А чому в чаті нічого не чутно, тільки відео? Я все чула, повиключайте відео. Ага, тобто вони ще включають тут відео і аудіо чати. І між собою люди спілкуються. Ну, нема проблем з цим. Пані Наталя кидає одразу цікаву, да, сентенцію. То Рустам про це говорить за спиною? І хтось тут, в мене розрядився телефон, будь ласка, дайте мені зарядити туди-сюди. А що ви хочете спитати? Пан Олександр пише, я все пропустив 2 хвилини, як приєднався. Пані Наталя, я так розумію, по аватарці Наталя Мобіло, здається. Ну, я не впевнений, ну, може бути. У мене одне питання. Чому він не повідомив 115-й Конгрес США? Про що я повинен повідомити 115-му Конгресу США? Я повинен зібрати 115-й Конгрес США на чергове, якби, зібрання і вийти на трибуну і про щось повідомити, чи що? Мені так цікаво, люди, як вони собі це уявляють? Ну, добре.
Олександр питає, є конфлікт між Іваном та Рустамом, так? Наталя, підготуйте питання. Наталя, до речі, це все дуже підозріло, що за два дні стався цей виклик до суду. Ага. Це дуже підозріло. Це, може, навіть Ташбаєв працює з Порошенко. Це цікава ідея. Ташбаєв – проєкт Порошенка. Він з ним співпрацює. Бо за два дні до цього когось кудись викликали. Про що Ташбаєв, звісно, не знає, бо він паше, як нігер на плантаціях. Ну, то вже хіба люди, які не звикли до пахоти, вони хіба це розуміють? Їм це не зрозуміло. Ну, добре. Всім дякую за спілкування, навзаєм дякую всім. Таня, я не вмію додавати людей, напиши кого, того, того, Тімо, Сергія, Танюша. Так, почались тут кидати посилання на... Вітаю всіх, так. Почали кидати посилання на людей. І, Микола, я їх не знаю. Наталя, і Ігор Сазонов, я знаю, хороші люди. Микола, це хто? Конгресмени. Наталя з Харкова і пише там, Тані чоловік. Микола поправляє, додаємо тільки своїх конгресменів. Микола пише, Павло ПС конгресмен, я додав Атімовича, Сергія не Атімовича, Атімова Сергія не Атімовича, коротше розбираються. От. І пані Наталя, ага, відеочат розпочався, який закінчився. Три відеочат апгрейс, давайте розкриємо. Відеочат приєднався пан Николай, пані Наталія і ще одна пані Наталія якась, і потім він закінчився. І після цього пані Наталія пише, шановні колеги, ті, хто щойно доєднався, вітаю, ми тут порадилися і вирішили задати деякі питання Рустаму завтра о 21.00 за київським часом. А ви Рустама спитали, що він буде робити о 21.00 за київським часом, ні? Ну добре, на ковер визивають. Дуже важливо, якщо ви теж будете приймати участь в нашому обговоренні, підготуйте ваші питання. Пані Таня Дашкевич, архітектор того, що відбувається, людина, яка скликала негайно сьогодні групу, пише, ну, у нас же всі демократи великі, да? Вона пише, проголосуйте, чи хочете побачити, що писав Рустам. Що писав Рустам? Це Рустам сьогодні мав розмову з Вікторією Бубенчик. Він мав розмову з Вікторією Бубенчик, тому що Юра Бубенчик, син Івана Бубенчика, Рустаму на телефон, на дзвінки не відповідає вже декілька днів. І зараз цей конфлікт я почну розмотувати до кінця, і ви побачите, що це за конфлікт і в чому взагалі справа. Чому? Тому що ми не брешемо, тому що у нас все відкрито, і в нас нема ніяких закулісних маневрів. А хто буде робити закулісні маневри, ми їх будемо викривати, всім показувати і гнати геть. Крапка. Що не зрозуміло? Це дуже просто. Україна нова будується чесними, відкритими людьми. Без інтриг, без закуліщини, без нічого. І сьогодні... Шановні друзі, я вам продемонструю, як це робиться по-ташбаївськи. Нехай буде так. Тут же культ лічності можна вже вип'ятати, я думаю, да? Бо я цьому навчився у людей, які досягають результату, які живуть гідно і які не стають на коліна перед кожним гнобителем лише тому, що вони між собою пересралися на голому місці. Зрозуміло? Продовжуємо. Проголосуйте, чи хочете побачити, що писав Рустам. Ви бачите, яка у нас демократія тут в групі? А хтось там лайк, звичайно, лайк, плюс, плюс. Ну, звісно, людям цікаво, що там Рустам написав таке. Це ж, мабуть, за спиною щось було. Хтось каже, додайте ще Юрія Ситника. Таня поправляє. У нас демократія. Ну, ви ж розумієте, демократія, але з поправочками. Ситник фан. Тобто Ташбаєва, я так розумію, да? Ну, приємно. Юра Ситник, я вам дякую, що ви зараз приєдналися до Етеру. І я дуже вдячний, що ви є моїм фаном. Я сподіваюся, ви не фан мене як людина, бо ми з вами дуже мало спілкувалися, а ви фан моєї ідеї. Петро Українець фан. Тобто пані Тетяна Дашкевич усіх поправляє, що цих людей в групу додавати, я так розумію, не варто, бо вони фани Ташбаєва. Нас тут конгресмени зібралися, да? А не фани Ташбаєва. То фігня, що вони теж конгресмени, це не має ніякого значення. Ну, добре. Павло доєднався, вітаю.
Микола пише: друзі, все одно треба буде всіх конгресменів додати, незалежно від поглядів, інакше це буде нагадувати заколот. Пан Микола, не знаю навіть, ну я не відкривав, я можу відкрити і подивитися, до речі, що за Микола. View profile. Зв'язок дуже поганий тут. Микола Запівалов, людина, яку я призначив командиром 3-го легіону. Дякую, Боже, за те, що я не помилився. Дякую тобі за те, що я розглядів в людині порядність. Пан Микола Запівалов каже: друже, все одно треба буде всіх конгресменів додати, незалежно від поглядів, інакше це буде нагадувати заколот. Всі мають право на обговорення, він пише. Юра Бубенчик, до речі, лайкається. Тут Таня його поправляє. Демократично дуже. Каже: Микола, те, що вже 4 місяці відбувається в чаті модераторів, тобі ставили до відома? Пан Ігор питає: і зрадників має на увазі додати? Микола каже: ні, я нічого не знав. Таня: так як у них це називалось? Микола пише: явних зрадників, звичайно, ні, але ми їх знаємо, а інших обговорювати. Пані Таня Дашкевич режисує і диригує в правильному напрямку. Ну, треба ж все направити як треба, правильно? Спочатку почитаємо, хто що писав, а потім висновки. Давайте, Микола пише, без зайвих емоцій, тільки по справам. І на що Таня Дашкевич відповідає: Микола Запівалов, я бачила, який ти без емоцій. Так, всі пожартували. Далі пан Павло. От тут мені вже цікаво. Дайте, я відкрию. Павло, ага, це пан Павло, якого Саук призначив бунчужним, як я розумію, і пана Павла дуже цікавило, які ж саме нестиковки були в біографії Олександра під псевдонімом Саук, і він дуже цим цікавився, на що він отримав відмову, що ніхто йому, ну, наша контррозвідка звітуватися перед ним не буде, на що він відповів, що він тоді хлопає дверями, як я розумію. Ну, якось так, щось таке було. Він хлопнув дверями. Так от, пан Павло ПС, який в мене чомусь в френдах, дайте я, шановно, ну, блокувати не буду, но хоча б розфренджу, чи як? Де тут? Як його розфрендити? Тільки блок є. Ладно, не буду блокувати, розфренджу потім. Cancel. А, можна тут нажати. Unfriend. Окей. Пан Павло ПС, якого Саук назначив бунчужним, вони там штаб розгортали. Ну, щось ніяк, жодного звіту я не отримав, на жаль. Пан Павло рекомендує додати Олександра Саука в цю групу конгресменів, яким треба негайно щось обговорити, да? Тут у Тані Дашкевич. А, до речі, хтось ставить лайк. Давайте подивимося. Шановна контррозвідка буде дивитися цей етер. View profile. Микола Князєв, really? Ти хочеш додати в цей чат Саука? Серйозно? Це не жарт? Да. Ну, добре. Як то кажуть, відкрий свого рота, і я побачу, хто ти. Тут пані Дашкевич включається, на мою думку, вже якийсь здоровий глузд, і вона каже, він винесе це на загал, і тоді все. Пані Дашкевич, те, що ви тут мутите, як то правильно пан Микола сказав, що це схоже на заколот, це на загал винесу я. Знаєте чому? Тому що я не те, до чого ви звикли. Мені нема що ховати. І те, що я написав особисто пані Вікторії Бубенчик, знаєте, мене розумні люди колись навчили. Коли ти щось кажеш, кажи так, щоб тобі було не соромно це сказати перед усіма. І коли ти щось кажеш про людину, каже так, начебто вона стоїть поруч. І я ці правила вивчив. А ви ці правила не знаєте, не виконуєте. І ви підозрюєте всіх, що вони такі ж засрані брехуни, як ви самі. Пліткарі і інтригани. Ні, я не інтриган. Все, що я кажу, це є публічна власність. Ви можете це все по словам, як ви там потім виразилися, розібрати. І я вам допоможу. Ви очікували, що завтра ви на ковер визовете Рустама Ташбаєва, який тут
повторюю, паше як нігер на плантаціях, і він отре свій трудовий пот і буде перед вами звітуватися. Не получиться це. Це буде зовсім по-іншому. Микола, ні, я проти, він більше не конгресмен, тому що сам вийшов, категорично ні. Ну, пана Тетяна, добре. Так, він брав участь і зробив немало, пан Павло продовжує захищати. Микола, Коля князі, сподіваюся, що ти йому не розповіси. А, вон що відбувається, то Коля князі у нас Савком в друзях великих, да? Ну, добре. Павло, я сам його додам. Ти бачиш, як треба Олександра Савка? Ну, це ж треба ж обсудити, що Ташбаєв там написав. Це ще ніхто не прочитав, що Ташбаєв написав. Ну, вже треба зібрати сили. І не дай Боже Петра Українця, там, кого ще, там, да, бо це ж фани. Я сьогодні дитячого садочку, ну, я ржав дуже довго спочатку. Потім я позвонив пані Вікторії Бубенчик. Хотів спитати, яким чином коли я звертаюсь до неї особисто, а не до пані Тетяни Дашкевич, те, що я кажу або пишу, потім в руках пані Тані Дашкевич. Я не можу це зрозуміти. Ну, добре, ну вона вже не піднімала телефон. Вона, мабуть, я думаю, розмови вичерпані на цьому етапі. Микола запівала, повторює, він більше не серед нас. До речі, ганьбить Конгрес. Повторює проти. Якщо його додадуть, я вийду. Ну, хоч знайшлась принципова позиція. Павло, то Коля про Сашка тут говорять. Князів, так? Комусь правда не до вподоби? Павло, да? Сразу, або народ? Це народ буде вирішувати, да? Це дві сентенції дежурних. Або хтось правда не любить? Коротше, тут ще довго-довго, так, я кажу про зрадника Саука, це вийде кругом, він це зробить, Таня Дашкевич каже, що це вийде, ні-ні. Таня зовсім не зацікавлена в тому, щоб це все вийшло на круги, ну, звісно. Так, пан Микола Князів, до речі, дуже мудро зауважує, зрадників ми побачимо попереду. Далі, когось нерви не витримують. Далі пан Олександр Казянчук, який був моїм дуже корисним помічником під час проведення конгресу. Далі він пише, ви читали Саука? І який скріншот і відео тут публікує. Угу. І пише далі, він же консерва Старовєровська. О. Микола питає, Павло, ти мене почув? Таня Дашкевич, Саук, сам не знаю, зв'язався з Золотухіним. Потім Павло також каже, додайте Лену Шевченка. Після цього Юра Бубенчик публікує звіт, всі сторінки банківського рахунку, на який збирається застава в гривнях, а також в доларах і в євро. В євро там нулі, в доларах там $1000 хтось нещодавно кинув, і в гривнях звіт, але він йде з прізвищами донаторів. Я не думаю, що це велика проблема, якщо людина, яка дала на заставу кандидату в президенти, повинна бути там ховати своє прізвище чи ще щось. Розумієте? Я вважаю, що це абсолютно легальний відкритий процес. Люди кидають на заставу народному кандидату в президенти, самовисуванцю, або там від партії, кому завгодно. Ці, навпаки, ця інформація, на мою думку, повинна бути відкрита. Ну, коли пан Юрій Бубенчик це публікував в групі модераторів, такий же самий скріншот, він сказав, не дай Боже, цей лист потрапить кудись там ще, і люди дізнаються про прізвища, там, ну, тобто персональні дані тих, хто надавав гроші. Я не знаю, чому він це так вирішив, це перше. По-друге, пан Юрій, якщо ти будеш дивитися це, я на ти, добре? Ну, я Макейна на ти, то я й тебе на ти. Нормально, да? Нема проблем. От. То, коли ти будеш дивитися цей етер, якщо ти хочеш наступного разу захистити персональні дані донорів, то треба відкрити кожну сторінку в програмі під назвою Photoshop і, або будь-якого редактору графічному, да? І закреслити це ім'я, затушувати його чорненьким або червоненьким, або ще якимось. І тоді ти можеш спокійно публікувати, люди самі себе впізнають, люди побачать, скільки вони внесли, вони пам'ятають приблизно якого числа, вони впізнають, вони побачать, що це звіт, що гроші саме пішли туди, куди ціль, яка була, їх покласти на що?
на діяльність, або на заставу, або ще на щось. Так робиться в цивілізованому суспільстві. Я дивуюсь, що пройшло декілька вже місяців, ти повинен за нашою домовленістю, якщо ти забув, займатися допомогою своєму батьку, і вона насамперед, одне з перших завдань тебе було, яке ми з тобою обговорювали, що ти будеш публікувати звіт вчасно, чітко, і люди будуть бачити, куди йдуть кошти. Сподіваюсь, ти ще пам'ятаєш цю розмову. Може, ти забув. І Юрій публікує цей звіт. Я так розумію, незадоволений, думаючи, що може там хтось звинувачує Івана в чомусь, там на щирості чи ще в чомусь. Так, Наталія Мобіло пише, додайте Юрія Ситника, з ним переговорила. Дякую, Юрко, він вже не фан. А, Юрій Ситник, ви вже не фан. Ну, а я вам так роздякувався. Ну, фан, не фан, мені ж таке діло. Так, хтось там про Староверова продовжується, Старовера сам до нього примазався. Павло, а що я повинен чути? І от нарешті, а, це публікує не Тетяна Дашкевич, а Юрій, який мені не відповідає. Набираю на телефон, людина не відповідає, но тут в групі конгресмени, і в мене запитання. В групі конгресмени, пані Таня Дашкевич, не брехлива ви наша, щира і чесна людина. Що робить Юрій Бубенчик? Юрій Бубенчик не є конгресменом. Логіка не зрозуміла? Я вас не питаю, чому ви Рустама Ташбаєва туди не додали в цю групу. Бо Рустам Ташбаєв, до речі, є конгресменом. Якщо вам це, ну, невідомо, то я нагадую. Не просто конгресменом, а спікером першого Національного українського конгресу. Людину, яка була модератором і яка довела цю справу від початку до кінця з якимсь результатом, а не перетворила це в балаган, в те, що ви вмієте навколо себе, все середовище ви перетворяєте в балаган і в лайно. І смердить, і це ви ляпаєтесь, а це вам воно смердить і вам це подобається. Ні. Ташбаєв з колом однодумців розпочав це і закінчив. І це факт. Ташбаєв може бути поганий, в нього може бути не такий голос, він може не вміти співати або малювати, але це є факт. Він це запропонував, він це організував і він це довів до логічного завершення. А не ви, пані Дашкевич, не ви. І чомусь в групі, яку ви назвали конгресмени, чомусь з'являється Юрій Бубенчик, який не є конгресменом. І мені не зрозуміло, що він там робить. Ну добре, він робить ці театральні декорації. І він публікує страшну правду, яку Ташбаєв за спинами конгресменів і всього українського народу. І навіть, подумати страшно, за спинами 115-го конгресу Сполучених Штатів Америки написав пані Вікторії, з якою прорвався зв'язок нормальний, і тоді він дописав. Тому що треба було закінчувати розмову. Тому що Ташбаєв керував 40-тонною вантажівкою, 80 тисяч паундів, по хайвеям Каліфорнії. Повинен був дивитися, щоб нікого там не збити. А, що пише Расел Таш? Пані Вікторії. Давайте за 3 дні виходимо на відеоконференцію. Чому за 3 дні? Тому що перед цим Рустам Ташбаєв розмовляв з пані Вікторією і пояснював, що він ще в дорозі, що в нього ще поганий інтернет, в нього немає нормальних умов. Він хоче приїхати додому, відпочити, поїсти нормальне домашньої страв, зібратися з думками і провести відеоконференцію, де з одної сторони буде він, з другої буде Іван Бубенчик, Вікторія Бубенчик і їхнє дитя Юрій Бубенчик. Тому що те, що я обговорив з Іваном Бубенчиком, на теми грошей і звітності, кому це ще не зрозуміло до цього моменту. Чомусь там було повне порозуміння, потім проходить 2 дні, і пан Юрій Бубенчик виходить з якимись обвинувачуваннями і починається срач. І оце мені не зрозуміло, тому я вирішив зібрати їх всіх 3 разом нарешті, бо я до того не можу дозвонитися. Пан Іван виключає телефон за security reasons. І до пані Вікторії сьогодні дозвонився, вона почала ображатися, вона все прийняла як персональну образу, в неї з'явилися сльози, вона почала плакати, вона почала мені розказувати, якими героями були її чоловік та син.
Я й пояснив, пані Вікторія, давайте емоції не будемо ними керуватися. Мені теж є що розказати, навіть сльозами на очах, про мою нещасну долю. І давайте не згадувати події 5-4-річної давності. А давайте зараз поговоримо про те, що репутація вибудовується роками, а втрачається за секунди. От про що я хочу з вами поговорити. Потім пішов поганий зв'язок, і тоді теж Бабі написав наступне. Давайте за 3 дні виходимо на відеоконференцію, присвячену порятунку становища. Шкода вже завдана. Багато людей уявили собі найгірше. Я мав на увазі бурхливу уяву українців. Коли вони бачать на 5 мм, вони можуть додумати ще на метр, якщо хтось це не розуміє. Я думаю, ви зі мною погодитесь. Розочарувалися та вимагають зміни кандидата. Хто не розуміє, для тих, хто в танці, зміни кандидата. Да, єдиного народного кандидата в президенти України Івана Бубенчика. Люди, коли побачили якісь неетичні вчинки біля грошей, ці люди мають сумніви. І вони починають розмови про те, що, можливо, кандидата ми будемо вимушеними міняти, якщо ця людина не відповідає нашим заявленим високим моральним стандартам. От і все, про що мова йде. Чому мова про це йде? Тому що в нас рух, в якому толерантність до брехні або будь-яких її різновидів прирівнюється к нулю. І я пояснюю це. Багато людей уявили собі найгірше, розочарувалися та вимагають зміни кандидата. Юра зробив велику шкоду. Як в загальній справі, так і репутації свого батька. І так я знаю все. І про тактичні рукавички, які Юра, син Дашкевич та хлопці, що з ними на себе нарядили, знаю також. Тактичні рукавички, які ця група людей, які, я не знаю, чим вони там займаються. Ну, я так розумію, якщо їх спитати, вони скажуть, що вони охороняють народного кандидата в президенти України. За народні гроші вже придбали і на себе почепили. І люди на це звернули увагу. Чому? Тому що люди мають право звертати на це увагу. Чому? Тому що люди є спонсорами всього цього. І люди, спонсори, вирішують, як саме повинні витрачатися кошти. Чи треба нам зараз тактичні рукавички? Чи не треба? Це вирішують люди. Ну хтось вирішив, що, ну, мабуть, це повинні вирішувати вони. Під час конференції будемо вирішувати, що робити далі і як виправити становище. Якщо ж такого бажання немає, а є лише бажання комусь щось доказувати, тоді треба знімати свою кандидатуру сімейних обставин чи по стану здоров'я. Це моя думка, я сказав її прямо, я кажу її перед всіма. У мене немає закулісся, у мене немає інтриг. Є робочі моменти, які я можу спочатку з кимось можу обмовити, але це не означає, що я не можу винести їх на загал. У нас все прозоро. Я розумію, що це незвично, і багато скаже, та ви дурні якісь, та так це не робиться. Ну ці люди нас навчать. Ці люди дуже багато чого добилися, щоб нас повчати. Повторюю, в мене з цим проблем немає. Якщо ти не тягнеш, якщо ти не сприймаєш, повторюю, заявлені високі етичні стандарти, тоді треба сказати, хлопці, дівчата, дякую за довіру. Ну, вибачте, в мене інші сімейні інтереси, в мене інші сімейні процеси. Я повинен зробити степ-даун, тобто зійти вниз, я повинен зняти свою кандидатуру. Тоді конгресмени, учасники руху, легіонери будуть сідати і вирішувати цю проблему. Це буде зовсім інша справа, якби. Це вже питання абсолютно не цього етеру. Ось що я мав на увазі. І також пишу, ситуація дуже серйозна. Далі я продовжую. Також, якщо біля Івана зібралися нечесні, нещирі люди, то може настав час зробити зачистку. Перед тим, як написати слово «зачистку», я вам скажу, як воно все як було і як є. Я зупинився на секунду. Я зупинився на секунду, тому що я подумав, що слово «зачистка» людьми може бути ну, якось неадекватно сприйнята. Особливо після того, як їх навчали все ж таки ну, по більшовицьким книжкам.
Но потім, перебравши всі слова якби в своєму словничку, який може не є самим багатим, я все ж таки не знайшов ніякого іншого слова, яким я можу замінити це слово, коли я маю на увазі, що треба навести чистоту навколо людини. Навколо людини повинно стати чисто і прозоро. Тому я використав слово «зачистка». Такий варіант також не виключається. І тут у нас починається те, що я називаю синдром Саука. Бо хто не знає, з Сауком все було дуже просто. Саук почав верещати про те, що не існує ніяких закордонних частин, не існує ніякої таємної екзек'юти. І я йому тоді сказав, мені цікаво, якщо таємна екзек'юта по рішенню суду тебе як зрадника вирішить покарати, що ти будеш в цей момент сам собі казати, коли ти відчуєш там біль фізично, чи там киші твої повиползають з живота, чи ще щось. Я не знаю, що відбудеться, але я маю на увазі саме це. Що ти будеш собі казати? О, та вони не існують, то це зі мною не відбувається, чи як? Це були мої останні слова. Після цього я поклав трубку. І оцей синдром Саука, зачистка, слово більшовицьке, да? Зачистка це що означає? Ну хіба може зачистка означати, що треба прибрати, сказати бай-бай людям, які є нещирими і нечесними навколо Івана. Ні. Це означає, що їх треба прийти вночі з наганом, такий револьвер, називається наган в руці, в кожанці, заарештувати, відвести на якесь подвір'я, там поставити до стіни і розстріляти. Це, ну, все, на що уява цих людей вистачає. В них, тобто, своя зачистка. Ну, Ташбаєва, до речі, американця, слово «зачистка» означає саме те, що воно означає. Воно означає «зачистка», «почистити». А у вас, ви звикли завуальовано іншими термінами, ну вибачте, ну це ж не моя проблема. Я прямо називаю речі своїми іменами. Я сказав, зачистити треба навколо Івана, щоб не було нечесних людей. І Тетяну Дашкевич, прямому етері, так як воно є, я вважаю і називаю нечесною людиною. Тетяну Дашкевича вважає людиною, яка присмокталася до сім'ї Бубенчиків. Вона там вирішила, що вона сірий кардинал, вона привезла свого чоловіка, і вона мені розказувала, він заради Івана роботу покинув. А мене це так здивувало, я її питаю, а на що він покинув роботу? Може навпаки треба було працювати і допомагати Івану стати президентом за допомогою своєї праці? Ну, вона, звісно, це їй в плани не входило, і вона про сина я казати не буду. Казала, що його бачили, але я не буду стверджувати. І ці люди зараз, якщо хто не знає, постійно біля Івана, за який кошт живуть ці люди? Як ви думаєте? Вони працюють десь, вони щось ще роблять. Ні, її чоловік покинув роботу. Вони всі... Проблема в чому? В чому я бачу проблему? І зараз я все це розверну. Зараз я прочитаю ще модераторський чат, так званий, да? Де одні модератори. Модератори – це люди, які ведуть групи по всьому Фейсбуку, всесвітному, українському, де завгодно, які підтримують і пропагують ідеї руху. Я бачу групу людей, яка ще не дійшла ні до якої влади, але вже на моменті цьому створює кориця. Створює курице, кормушку, починає хрюкати і вже ляпатися багном. І вже ляпається багном навіть на тих, хто в цю кормушку приходить і щось приносить. Ось що я бачу. Ну, може в мене twisted mind. Може я якийсь фрік, який щось собі там придумує і бачить це не так, як воно насправді. Може. А може я бачу саме так, як воно є. Пані Тетяна Дашкевич, що ви біля Івана Бубенчика там тусуєтеся з 24 серпня? Де ви берете гроші, щоб покласти в рот їжу та запити це водою? Не знаєте? А я вам скажу. А ви берете гроші у мого друга Сіетлу, штат Вашингтон, який на утримання сім'ї Бубенчиків щомісяця від своєї важкої праці, теж в буці живе в траку, відправляє $200. Ось за чий кошт ви живете. І ви мене будете визивати на ковер, я перед вами повинен звітуватися за мої слова, від яких я ніколи не відмовлюсь. Зачистку треба робити. Таких свинюк, як ви,
паразитів, лічес це називається по-англійськи, пиявок, які присмоктуються до будь-якого фонду грошового в Україні, треба висмикувати з м'ясом і гнати куди подалі. Ідіть, влаштуйтеся на роботу, влаштуйте на роботу свого громадянського чоловіка, заробляйте гроші, і якщо ви хочете допомагати Івану Бубенчику стати президентом, надсилайте гроші в його фонд або громадянської діяльності, або на його заставу. А не ходите там і колотите, і мутите, і Юрку цьому молодому голову всю вже забили. Який Ташбаєв поганий. Хто б про вас знав, якби не Ташбаєв? За який рахунок би ви жили, щоб не Ташбаєв? Бачите, яка в нас пам'ять коротка? Того вже не можна брати в групу, він же фен, бо він фен Ташбаєва. Не всі надійні, ти бачиш? Повна тайна вкладів, за границю нам поможе. Тут же точно пішов вже... Я не можу вас порівнювати з Бендером, він позитивний персонаж. І взагалі я його поважаю. Ви просто нічого, ви його мізинці не коштуєте. І тут люди намагаються зрозуміти, що за рукавички, що там з Юрою, ніхто нічого не знає, но пані Тетяна всіх веде. І Кий докладує все Рустаму Ташбаєву. А ви не знаєте цього? Що Кий мені докладує? Кожний командир легіону мені докладує. Кожний очільник Служби безпеки мені докладує. Ви не знаєте про це? Ви що думаєте, ми тут багадельню якусь будуємо, як ви звикли за всі ці роки, да? Ви що думаєте, ми тут готуємо марш Семенихіна черговий? Ні. Ми знаємо цінність людського життя. Ми знаємо, що таке розбиті долі людські, розбиті сім'ї, сльози дітей. Ми знаємо це. Ми не просто ставимо свічечки, ми думаємо дуже добре перед тим, як щось робити. Для того, щоб нам думати, нам потрібна інформація. І все, що відбувається навколо сім'ї Івана Бубенчика, мені особисто дуже добре відомо. Це ви живете в якихось фантазіях. Кий, коротше, не такий. Кий хоче бути головним командиром. Все не так. Коротше, всі засранці, я вже зрозумів. Добре, тепер головне, саме страшне. Ташбаєв що писав? Що Ташбаєв писав в чаті модераторів? І Таня Дашкевич, яка не є учасником чату модераторів, має цю інформацію і пише. Ось що написав Ташбаєв. Ну, давайте я прочитаю. На жаль, в мене повний текст на планшеті. Я зараз саме з планшета веду цей етер. Це сталося після того, як Юра прийшов, і я вже побачив, що другий раз Юра Бубенчик починає звинувачувати людей, які робили футболки, збирали на це кошти і розповсюджували їх. Люди, які випускають газету під назвою «Конгрес», до речі, і нема такого випуску газети, щоб там не було портрета Івана Бубенчика, або про нього щось не було об'єктивне і гарне написано. Він другий раз на моїх очах, на моїй пам'яті, перший раз я не відреагував, я завжди роблю поправки на молодість, на відсутність досвіду, на забобонність, якщо хочете так, да, там тумба-юмба поправка в мене існує, да, на те, що людина погорячкувала, на те, що людина була під емоційним впливом, потім вона може передумає, потім вона заспокоїться. Я все це ніколи, тому я перший раз не реагую. Ну це я побачив вже другий раз, як Юра прийшов і почав звинувачувати людей, які випускають газети, які робили футболки, і почав їм розказувати, що замість того, щоб ці гроші відправити на заставу мого батька, ви там газети якісь випускаєте, ви якісь футболки випускаєте. Він звинуватив пані Юлію Фьодорову, яка є, ну, негласним, можна сказати, таким самовисунутим керівником інформаційного відділу і робить дуже добру роботу, віддає себе всій цій роботі, щиро вірить в ідеали, які ми заявили. Він її обвинуватив абсолютно несправедливо в тому, що вона жодного разу
не публікували інформацію відносно рахунку, на який збирається застава. Що є направду, пані Юлія постійно публікує цю інформацію. Коли я побачив цю несправедливість, коли я почув ще декілька негарних, я вважаю, слів від Юрія, який він собі дозволив в цьому чаті, я вирішив, що я повинен втрутитися, і я написав наступне. Юра, я стримався вже декілька разів, але тепер скажу, бо явно назріло. По пунктам. Перше. Твій батько більше не належить тобі або будь-кому другому. Чому за батька? За батька саме тому, що пан Юрій сказав, що батька ми ображаємо, ми його принижуємо, ми публікуємо фото і відеоматеріали, які принижують мого батька. Це те, що він сказав, це його слова. Твій батько більше не належить тобі або будь-кому другому. До конгресу, який ти не організовував і не скликував, він був лише одним з героїв Майдану, з яким вирішила поквитатися ця влада. Тепер він зовсім інший. І про нього знають десятеро більше людей. І все це завдяки не тобі, а людям, котрих ти набрався на глючості казати щось негарно. Мається на увазі люди, які розповсюджили газети, футболки, інформацію по мережі і все інше. Друге, по тобі особисто. Ніхто не допустить виникнення нового Саші-стоматолога. Ти мене зрозумів? Ти на чий кошт живеш? Ти на роботу ходиш і утримуєш батька і матір? Ти живеш на народний кошт. І якщо тебе ніхто не навчив, то значить це зроблю я. Ти повинен дякувати кожній людині окремо. За кожну копійку. Ці вибори і кандидатську кампанію твого батька – це не ваш сімейний бізнес-ентерпрайз. Зароби це собі на носі. Якщо ти ще не розумієш, то я поясню більш детально. Коли твій батько каже, що немає грошей доїхати зі Львова до Умані, і що на це треба 3900 гривень, то деякі люди віддали останнє. А потім побачили 29 тисяч, я можу помилятися, але було більше 20 тисяч, було 25 тисяч, може 27 тисяч гривень на твоєму особистому рахунку. Рахунку людини, яка ніде не працює і живе за рахунок інших. Ці кошти пішли на твою карточку, котра чомусь була надана, замість того, щоб надати саме ту, по котрій банківські звіти повинні щотижня публікуватися. І це навіть не чіпаючи рахунок, на котрий люди збирають заставу. Ти не знаєш, як це називається, як це виглядає? Причому не тільки в Україні, серед бідних людей. Передай своєму батьку, що Маккейн такого б теж не розумів і не одобрив би. Він зрозуміє мій натяк. Третє. Процес, який ми розпочали, не толерує таку поведінку. Поверни адмінів назад на публічну сторінку свого батька. Він викинув адмінів. Два дні назад він так образився, що всі принижують його батька. Він взяв адмінів публічно, не приватною, публічної сторінки Івана Бубенчика, він їх всіх повикидав. Він написав, я тут один на один, ніхто там з травня місяця жодного посту не написав, хоча цих адмінів вводили лише для захисту аккаунту. Для того, що якщо Юрка забанять, або Івана Бубенчика забанять, боти можуть накинутися, хто завгодно, то залишаються адміни, залишається контроль над сторінкою. Це була елементарна захід безпеки, елементарний. Я йому пишу, поверни адмінів назад на публічну сторінку свого батька. Вони там для безпеки, якщо тебе, дурня, та батька, мусора заблокують з аккаунта. Цей рух не будується навколо однієї особи, як ти звик. І від однієї особи його падіння або підйом не залежить. Саме в цьому сила руху. Якщо ти будеш продовжувати ганьбити свого батька, людину, яку висунув Конгрес, і люди надали йому величезніший, може ще не заслужений навіть кредит довіри, то ти швидко все зруйнуєш. І на вибори висунуть того, хто може бути більш гідним. Це процес, це алгоритм. Твій батько з'явився там як результат алгоритму. Він також саме, якщо дотримуватися алгоритму, може з цього горизонту політичного зникнути. От і все. Сподіваюсь, слово «зникнути» ви не перешифрували вже, як зачистка, там таємна екзекюта, і Ташбаєв замовить, і побіжить сам, виконує це страшенний цей злочин. Ні. Я маю на увазі, людина з'являється на політичній арені, людина зникає з політичної арени, коли її політична кар'єра закінчується. Вона закінчується, як правило, коли людина себе скомпрометувала.
Четвертий пункт. Про обурення побратимів. Бо Юра Бубенчик сказав, що побратими бойові обурилися, що Ташбаєв принизив відео Івана Бубенчика, коли сказав, що в того нема плану порятунку там нації чи народу, чи щось таке. Про обурення побратимів тут не треба байки розводити. Тут зібралися досвідченіші та мудріші за тебе люди. Я мав на увазі, що твого батька немає ще політичної програми. А якщо вже чіплятися за слова, то ніхто не може мати план порятунку нації, бо його не може бути. Нація врятує себе сама. Лише треба створити умови, де ніхто не заважає це зробити. Я також очікую твоєї та твоїх побратимів такої ж емоційної реакції на мої слова з того ж самого етеру на адресу твого батька, що він є порядною, чесною та принциповою людиною. Щось реакція нуль. Як від тебе, так і від твоїх побратимів. В суспільстві шляхетних людей за таке не соромляться сказати дякую. Спасибі. Бачу, що цьому теж ніхто не навчив. Підсумовуючи, скажу наступне. Ти забувся і взагалі поплутав шкалу координат. Ти вдаєш себе якогось Манафорта, менеджера по виборчій кампанії. Я знаю одного справжнього українського. Його звуть Сергій Гайдай. До речі, хто не знає, Сергій Гайдай грав ключову роль в тому, що Порошенко прийшов до влади. Те, що він тому пожалів і розкаявся, це вже друге питання. Но Сергій Гайдай є топ професіонал, коли йде мова про політтехнологів. Знайди його відео в мережі і подивись, як тобі ще бракує елементарних знань та загального розвитку в порівнянні з цим професіоналом. Замість того, щоб фиркати, було б розумніше навчатися у інших. Замість того, щоб лічити чужі гроші, краще було б піти та зробити власні. Замість того, щоб судити та осуджувати інших, варто не вдягати суддівську мантію, пошиту за чужий кошт. В Америці є приказка для тих, хто дуже полюбляє залазити в борги. Borrower is the slave of the lender. Беручи гроші, завжди стає рабом того, хто дає. Ти просто в цій ситуації не маєш права голосу. І я маю на увазі, бо тебе утримують люди. Ти не працюєш, ти живеш за кошт людей. Ти не можеш цих людей критикувати або щось казати. Ти не в тому положенні, етичному, моральному, щоб хоч слово казати. А враховуючи ганебну ситуацію з карткою, то взагалі. Повторюю, в чому є так званий конфлікт, з яким, до речі, з Іваном Бубенчиком в мене була розмова, і у людини не було абсолютно з цим ніяких проблем. Він мене зрозумів, він абсолютно погодився з тим, про що я казав. Якщо ви хочете для своєї громадської діяльності попросити у людей гроші і сказати, нам треба поїхати в Умань. І якщо люди навіть погоджуються на те, що ви не поїдете туди потягом, як це робить командир 2-го легіону Юрій Заболотний, з нього генеральські погони не падають проїхати на потязі. А вам треба для цього дві машини, цілий ескорт, і заправляти це бензином, який втричі дорожче, ніж в Сполучених Штатах Америки, і люди з цим погоджуються, то тоді хоча б покажіть, що на ваших рахунках залишилося 400 гривень, і люди вам швидко зберуть ще 3,5, яких вам не вистачає. Но коли у вас на рахунках є 20 тисяч, 25 тисяч, 17 тисяч, 15 тисяч, і ви просите 3 тисячі, 2 тисячі, чи що ви там просите для того, щоб кудись доїхати, або в Умань, або в Тернопіль, або на суд, або з суда, або ще щось. Я вважаю це неправильним. Дуже неправильним підходимо до слова ганебним. Це є неправильно. Ви повинні з німецькою акуратністю, це, що я написав в чаті модераторів, публікувати щотижневий звіт з двох фондів, з двох рахунків. Перший рахунок – це де люди вам дають на заставу, щоб потім не виникали балачки, що щось там повинно бути вже 188 тисяч, а там схоже на те, що хтось грибанув 5 тисяч. Щоб цього не було. Це ж для вас, для нас, для усіх. Це є повага, це є самоповага і це є повага до інших людей.
Це елементарно. І якщо це хтось не розуміє, то вибачте, що я був змушений звернутися до засобів, які пропонує Facebook, до прямого теру. Щотижня ви повинні публікувати, що робиться на тому рахунку. Крапка. Це не обговорюється, це не голосується, це ніяк. Це робиться, якщо ви люди високої етики під назвою шляхетність, якої так українцям і Україні поки що не вистачає. Якщо вам потрібні гроші для громадської діяльності, ви щотижня, а може кожних 3, а може кожних 5 днів, ви публікуєте цей рахунок. І коли ви просите гроші на громадську діяльність, ви повинні показати, що вам дійсно не вистачає на подорож до суду і назад. А не Таня Дашкевич, яка там знаходиться постійно, незрозуміло за який кошт, хоча мені зрозуміло вже за який, починає писати пости в Фейсбуці. Івану треба доїхати до суду. Або коли йому порізали колеса, вона пише це в закритому чату. А ну-ка, всі швидко скинулися на колеса. Це буквальні слова пані Дашкевич. Но зараз вона буде нам розказувати. Зараз вона буде відгавкуватися. Тетяна, відгавкуйтесь. З вами все зрозуміло. Ваша зірка закотилася. Ви не розумієте ще. Ви ще будете чіплятися за соломинку. Чіпляйтесь. Ви є брехуха, інтриганка. І людина не байдужа до чужих грошей. Ідіть геть з цієї хати, ідіть геть від Івана. Я сподіваюсь, Іван зробить висновки. Я сподіваюсь, Іван зробить те, що я назвав зачісткою. Я сподіваюсь, і я колись мав етер, де я звертався до Івана і казав йому, яким йому треба стати президентом і яким йому не треба бути, якщо ви це пам'ятаєте. Це питання залишається актуальним. Народному кандидату в президенти України треба бути кришталево прозорим. Пані Вікторія спитала мені, якщо зараз Івану нарешті дадуть, я не знаю, що це таке, львівське громадянство, признають львів'янином. Я навіть, мені в голову не приходить, що це таке. Це, мабуть, щось зв'язано з цими пострадянськими реєстраціями, прописками чи ще чимось. Бо саме з-за цього, я так розумію, Іван не отримує те, що він заслуговує. Тобто грошової компенсації від держави за свої поранення на фронті. І мене пані Вікторія питає, чи повинні ми це теж декларувати, казати? Так. Бо це не є приватні якісь шури-мури сім'ї Бубенчиків. Це є єдиний народний кандидат в президенти, який кинув разом з Конгресом та всіми людьми в лавах УНА, в лавах Руху, пересічних громадян, хто об'єднався навколо цієї ідеї. Ми всі кинули виклик цій системі. І що ми демонструємо? Що в Львові вже будується маленьке корице, і там вже хряки починають хрупати? Ви серйозно? Пані Тетяна, їдьте в свої Чернівці, залишайтеся там, ідіть на роботу і робіть щось корисне. Перестаньте, будь ласка, колотити ці інтриги. Арті Грін, Водевіль? Так, це Водевіль, це українські реалії. З американцями в мене таких ситуацій ніколи не виникало. І в Штатах, якби це була американська революційна організація, цього тера не треба було проводити. Вибач. Як то кажуть, маємо те, що маємо. Це мої думки вслух. Я тут вам все показав, як воно є. Повторюю, ніякого закулісся в нас немає, ніяких інтриг в нас немає і бути не може. І той, хто почне думати, що керівництво руху, там, не знаю, командуванню закордонних частин УПА або української національної армії є що ховати, то ви дуже сильно помиляєтеся. Далі, пані Вікторія, питання про те, що я звертався до вас, а не до пані Дашкевич, я вже піднімав. Ну добре, ви це потім побачите.
Друге, що я вам хочу пояснити, елементарну логіку, бо я розумію, ви теж до неї не дуже звикли, і ви звикли до того, що всі брешуть, всі навколо брешуть, і все будується на брехні. Коли ви мені сказали, що командир 2-го легіону Юрій Заболотній мені бреше, коли каже про те, що він охороняє вашу сім'ю, і що там з січня місяця нікого з хлопців нема, я хочу вам сказати таку просту річ. Пан Юрій Заболотний, який читав і перечитував статут Української національної армії, нашої організації, наші правила, і конкретно є там такий підрозділ, називається «Кодекс честі». Так от, пан Юрій Заболотній, який він на вигляд непростий хлопець працьовитий, да, і такий простий, він не наворочений, як там деякі, в котрих 3 куплених диплома про вищу освіту, він все ж таки достатньо розумний, щоб знати, яке в цій організації відношення до брехні. І йому ризикувати своєю позицією, впливом і того, до чого він дійшов в цій організації, заради якоїсь брехні, мені, подумайте самі, чи варто йому це робити, чи ні. Пан Юрій Заболотній не бреше, тому що він знає, чим закінчується брехня в нашій організації. Наша організація, брехня, закінчується тим, що всі ці еполети генеральські з нього знімуть, з ганьбою виженуть з лав УНА і забудуть, що такий взагалі був. Ось чим закінчується брехня нашої організації. Тому брехати, воно... Давайте використаю слово, яке дуже-дуже вам звичне, може, багатьом, да, і зручне. Невигідно. Дякую за увагу. Це те, що я хотів з вами поділитися. Це те, що я вам хотів сказати. Я залишаю вибір, зачищати чи не зачищати, демонструвати криштальну прозорість чи ні, пану Івану Бубенчику. Якщо я сказав щось не так, якщо ця кришталева прозорість не входить в плани, тоді треба зробити так, як я написав пані Вікторії. Треба, я думаю, заявити, що у людини, значить, є інші пріоритети, і піти з цієї позиції, піти з цієї посади, розказати все, як є, чесно, відкрито. І в будь-якому разі ми виграємо. У разі зачистки ми виграємо. У разі, якщо пан Іван вирішить, що він не може потягнути це не варто того, да, все показувати, все звітуватися, ми виграємо наш рух в будь-якому випадку. Він є безпрограшним. Чому? Тому що він спирається на правду. Не на куліси за куліси. Не на інтриги, не на брехню. Не на те, от Ташбаєв не такий, от Бубенчик не такий, от це так, а ну давайте скинулися, а ну давайте те. Ні-ні-ні. Він спирається насамперед на правду. І тому він непереможний. І тому ми доведемо це до логічного кінця. Це дуже важко. Суспільстві, яке призвичили штучно до брехні. Ну ми цю брехню випалимо напалмом, якщо треба, і все буде добре. Дякую за увагу. Я повинен продовжити працювати. Мені ще 4 години сьогодні працювати.